Всім привіт! Сьогодні буде таке коротеньке відео про перезарядку холостих патронів. Якась там частина, не знаю, вже збився зі щоту, четверта чи яка. Патрон на єврокапсулі, самодільний. Буде два види патронів. Один патрон буде вмісто пороха, начинка і свічок для торта во время дня рождения. Це що, типу, як бенгальський вогонь горить. А два патрони будуть з настоящим бездимним порохом для охотничого огнестрєва. В одному патроні 0,12 грам димного пороха, в другому 0,20 грам димного пороха. Димний порох для гладкоствола. Ну і зараз відстріляємо, буду стріляти в сараї, щоб менше було чути і щоб менше хто піднімав кіпіш. І подивимося, чи буде перезарядка йти. І так, перший патрон, получається, вмісто пороха, внутрішність, ну, теж така там жовта смесь, типа порохова, від свічки до дня народження, які запихаються в торт. Головна задача, чи буде перезарядка. Вистріл. Перезарядки не було. Перезарядки не було, ви перезарядив вручну. Другий патрон це з димним охотничим порохом 0,12 грам. Вистріл. грам перезарядка була, 0,20 грам стріляти не буду, бо я так полагаю, що це буде багато. В общем, чорний димний порох до охотничого гладкоствола підходить для перезарядки патронів. Патрон запежований, запежований обичною салфеткою, розфердлений вход під капсуль, вставлений єврокапсуль. 0,12 грамів чорного пороха вполне хватає для нормальної перезарядки. Всім дякую за перегляд, кому понравився відео. Лайк, пишемо коментарі, підписуємося на канал. Всім до побачення.